Сьогодні я покажу вам, як з вагонки дерев'яної зробити дитячу скриню для іграшок. Крім вагонки будуть ще от кутики з пластинкою. Це для... Вони наклеються на місце, де будуть вкручені шурупи. І дошка 2 на 4 см для каркасу. Для початку ми визначаємо ширину скрині, тобто довшу її сторону. Я взяв приблизно 60 см, точніше 59, щоб, враховуючи то, було менше, чуть-чуть менше 60. Напиляв вже декілька штук. Взагалі треба буде, ну, в моєму випадку, кожна стінка буде з 6 складатися. Це низ, задня стінка, допустимо, і передня стінка. Це 18 і кришка ще 7. Це 25. 7, тому що кришка буде от дугою. Далі, нам треба вияснити, яка довжина буде тут. Тому для початку от я й напиляв і з'єднав ці 6. Далі береться рулетка, замірюється і виходить майже 38. Якщо відняти товщину вагонки, от вагонка буде так. То виходить, що нам треба сюди довжину 35,5. Також по 6 штук, 6 сюди, це 12. От вже напиляв потрібну кількість. Два маленькі, дві сторони малі і три довших, а також кришку. Знайшов в себе ще дві вагонки, ну, два куска ширшої вагонки. Вона так ширша, ніж оця. От я вже випилив це бортики. Сюди боковушки на кришку. От кришка буде так вигинатися. Зараз буду різати ці кутики всякі, полоски. І приклеювати на просто ПВА. Прикрутив петлі. До того, як приклею планку. От я вже полакував ручки, саму скриню. Також я полакував всередині, не знаю, буде видно. Поклав підставку, для, щоб провітрювалося, висихало. Після того, як висохне, це приблизно доба. Ну, я рекомендую добу. Потрібно зверху, от поверхні, вони такі трохи шуршаві, пройтися наждачним папером. Десь 320-ї, 400-ї зернистості. Після того лакувати знову. От скриня вже полакована, готувався. Я вчепив ручки от, з одної, з іншої сторони. Також вчепив цепочки. Воно з ними виглядає краще. І кришку не закидає, хто знає, як далеко. От всередині просто зав'язав. Все. З практики скажу, що дітям подобається не тільки класти туди іграшки, а й залазити самим.